8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході України поранений український військовий. Його шпиталювали надвечір. Ворог 5 разів порушив режим припинення вогню. З гранатометів обстрілював Новомихайлівку та Новозванівку. Після опівночі зафіксовано 1 обстріл з боку окупантів. Неподалік Кам'янки противник застосував заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го калібру. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Передові позиції в районі Золотого – це Луганщина. Серед ярів та шахтарських селищ проходять лінії окопів і бліндажів. Періодично тут спалахують короткі перестрілки. Майже весь минулий тиждень було гаряче. Починають зі стрілкотні, потім пішла РПГ і поїхав. З кулемета, з автомата, з РПГ стріляли, боги прилітали. Вони накидали нам, ну, що ми не будемо дуже мовчати. В ответ били. Тут дистанції невеликі, то, я думаю, вони прицільно луплять добре. Але зараз тихо. Вояки розповідають, минулої п'ятниці ворог, ймовірно, отримав наказ не стріляти. І окопи навпроти справді замовчали. Було трошки загострення, тепер стало більш тихо. Кожен день обстрілювали наші позиції. Тепер більш-менш тишина. Але на фронті така тиша нервує, тож наразі тут солдати в постійному очікуванні. Тим більше, раптова тиша іноді може свідчити про появу на ділянці ворожого снайпера. Одноокі, так їх називають армійці, немовби чекають, коли розслаблені відсутністю обстрілів бійці втратять пильність. Ми знаємо, що в них снайпера дуже працюють, що, знаєте, що нам... Дуже висуватися також не бажано. Вони працюють по всій лінії, але в нашому районі також, тому що є в нас випадки і поранених. А ще майже щодня над Золотим фіксують повітряну розвідку. Це ворожі сучасні безпілотники, які дуже важко помітити, не те, що поцілити. Вони літають на відстані близько 4-5 кілометрів. Самі розумієте, що на таку відстань ні поцілити по ньому із звичайної зброї, ні просто навіть замітити його дуже тяжко. Що ж до загальної ситуації на фронті, минулої доби супротивник щонайменше 8 разів обстрілював українські позиції. 1 армієць зазнав поранення. Ця доба поки що без обстрілів. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Богдан Савруцький та Олег Зубов, телеканал «Інтер». В Україні стартували міжнародні військові навчання Rapid Trident 2021. Майже 6000 армійців з 15 країн тренуватимуться на Яворівському полігоні на Львівщині. У вишколах також візьмуть участь бійці литовсько-польсько-української бригади. Триватимуть маневри до 1 жовтня. Ну, метою навчань є показати всьому світу, що Україна не одна. Ми маємо союзників, ми маємо партнерів, які готові стати з нами до боротьби. Ми тут для того, щоб налагодити партнерські відносини. Кожен сценарій, який ми застосовуємо, завжди заснований на реальних і потенційних загрозах. Неважливо, яка загроза і звідки вона надходить. Ми не розглядаємо конкретних гравців. Це просто загальні загрози, з якими може стикнутися будь-яка держава, що намагається захистити свій суверенітет. До 3 років позбавлення волі засудили українця Михайла Ференця у Мінську, нібито за порушення громадського порядку та пошкодження майна. Його звинуватили в участі в мітингах проти фальсифікації президентських виборів торік. Водночас достовірних доказів у суді не надали, а сам Ференць провину не визнав. В МЗС України справу назвали політично мотивованою, а вирок несправедливим і протиправним. І наголосили, захищатимуть інтереси українця всіма можливими засобами. Професійна діяльність або неприязні стосунки – такі версії розглядає слідство щодо теракту у Дніпрі. Нагадаю, минулої середи невідомі підірвали автівку, в якій були речниця управління ДСНС Дар'я Гречищева та інструктор-парамедик Олексій Кавлак. Потужність вибуху сягала 2 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Справу кваліфікували як теракт. Нею опікуються слідчі СБУ. Наразі шукають можливих свідків. Розбираємось ми і вивчаємо, чи могло бути пов'язано з цією професійною діяльністю. Дійсно, особа перебувала і в зоні АТО, в зоні ООС, спілкувалася з колом українських парамедиків, і тому діяльність пов'язана з вибуховими речовинами, з наслідками, які вони можуть здійснити. Навіть була одним із елементів його освітньої діяльності. Вони займалися, вони проводили інструктажі, як не потрапити в ситуацію, не натрапити на міну, на ту саму, на замінування, і як потім надавати медичну допомогу. Звичайно, ми і це вивчаємо, чи могло це стати приводом його власне поводження з цією вибухівкою. На Харківщині викрили мережу нелегальних кол-центрів, які виманювали в людей дані їхніх банківських карток, а потім знімали з них гроші. За місяць мали близько мільйона гривень. Скільки часу працювали кол-центри, правоохоронці ще з'ясовують. Під час обшуків вилучили 350 комп'ютерів, мобільні телефони та чорну бухгалтерію. Підозрюваним загрожує до 8 років позбавлення волі. Оператори систематично телефонували громадянам та під виглядом співробітників різних банків, видаючи себе за їх менеджерів, під приводом вирішення неіснуючих проблем з картковим рахунком, отримали персональні дані потерпілих. Маючи відповідну інформацію, заволодівали їхніми грошовими коштами з карткових рахунків через банківські мобільні додатки. На Буковині просто під залізничною колією провалилася земля. Ґрунт підмило неподалік кордону з Молдовою. Утворилася яма глибиною 6 метрів. Цією ділянкою щодня курсує потяг Чернівці-Київ. Його маршрут тимчасово змінили, людей до Чернівців довозили автобусами. В Укрзалізниці кажуть, це місце оглядали буквально за день до аварії і проблем не помітили. Те, що сталося, називають форс-мажорною ситуацією. Ремонтні бригади засипають провалля і укріплюють колії. Сьогодні в парламенті уряд презентує проєкт держбюджету на наступний рік. Нардепи розглянуть документ у першому читанні. А ще планують внести зміни до цьогорічного кошторису. Зокрема, спрямувати додатково 12 мільярдів гривень на субсидії і майже 4 мільярди на виплату боргів військовослужбовцям. Також голосуватимуть законопроєкт про олігархів і податкові зміни. А ще хочуть заслухати прем'єра про тарифи і підготовку до опалювального сезону. А от анонсовані раніше відставки міністрів цього тижня можуть і не відбутися, заявили в монобільшості. Існують якісь розмови там про хтось кому пропонує 50, 70, 100 тисяч за голос за деякі відставки. Я не зовсім розумію, в яких кабінетах це відбувається, хто веде такі перемовини, але це точно негативно впливає на діяльність і на імідж Верховної Ради України. Я хотів би звернутися до антикорупційних органів, щоб вони все ж таки взяли цю інформацію, опрацювали і, сподіваюсь, спростували ті дані. На півночі Польщі перекинувся автобус з дошкільнятами. З'їжджаючи на узбіччя, водій не впорався з кермуванням і машина злетіла з дороги. В салоні перебували 31 дитина і вихователі. Травмувалися 4 дорослих. У дітей небезпечних ушкоджень немає, але усіх пасажирів доправили до лікарні, щоб їх оглянули медики. Напередодні у світі зафіксовано близько 400 тисяч нових заражень коронавірусом. Майже 6 тисяч людей померли. Найбільше нових хворих у США, Великій Британії, Туреччині, Індії та Росії. Україна за добовим приростом недужих 7-ма в Європі і 26-та у світі. У компанії Pfizer заявили про ефективність і безпечність вакцини для дітей віком від 5 до 11 років. Під час дослідження малечу імунізували не повною дозою препарату, а лише третиною. І вже після другого щеплення в них виробилося стільки ж антитіл, як і в дорослих. Серед побічних реакцій – біль у руці, лихоманка, головний біль. Однак усі реакції були тимчасовими. Через це Pfizer планує подати запит до регуляторів США, Великої Британії та ЄС на використання їхнього препарату для дітей. У Болівії з запеклими сутичками з поліцією обернулася демонстрація фермерів, що вирощують коку. Вони закидали силовиків камінням. У відповідь ті застосували сльозогінний газ. На протести люди вийшли, бо обурені, що уряд скорочує їхні звичні ринки збуту. А Державна асоціація замість згуртувати виробників стала конкурентом приватників. Жителі Анду впродовж віків жували листя коки, адже вона поліпшує самопочуття на високогір'ї. А деякі корінні народи Болівії вважають її священною рослиною. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.